Я Світлана, я багатодітна мама. Якщо Бог дасть, то да, я планую ще стати мамою, тому що діти – це радість, це щастя, це вони наші вчителя. І в них є багато чому повчитися. Я за освітою економіст, менеджер, організатор. Потім я змінила кардинально свою професію в іншу сферу – б'юті-індустрія. У мене свій кабінет. Я закінчила ще курси візажиста, тому постійно, да, особливо старша, мама зроби, мама нафарбуй. Найстарша дочка 17 років, Діана. В неї музична освіта, грає на двох інструментах – фортепіано і бандура. Вона взяла на себе зобов'язання дивитися за двома дітками. Найменшій дочці 5 років, Настуся. Вона дуже гнучка, дуже пластична, вона любить музику. І як тільки включається музика, зразу вона йде, таке відчуття, що вона просто, в неї нема кісток. Для мене принципове виховання дітей українською мовою. З маличку завжди починалося все з української мови, українські колискові, пісні. Навіть чоловік у нас, коли дитина говорила якесь слово невірно, він завжди поправляв. І ця звичка залишилася навіть до сих пір. Середня дочка, 8 років, Софійка. Вона дуже обдарована дівчинка. Є у неї ідеальний музичний слух, вона грає на фортепіано. У всіх питаннях, абсолютно в усіх, ми можемо поговорити. Я завжди приділяю увагу дітям, якщо дитина підбігає перше, і мені там потрібна допомога, мама, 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 це потрібно буквально зараз і терміново. Ми з ними домовляємося. Ви будете слухатися мене, а я буду слухатися вас. Вони вміють прибирати, готувати. Це дуже полегшує життя і будні. Я з дитинства не мріяла стати багатодітною мамою, я максимум хотіла тільки двох. От, у мене чоловік мріяв завжди мати 5 дітей. Він є моїм спутником життя, моєю опорою. Виходить, що я втілюю мрію чоловіка. Якщо ми відправляємо запрос у Всесвіт, да, він підтверджується. Коли я вперше стала мамою, це було просто неймовірно. Неймовірне відчуття, трепіт душі. Серце просто вилітало із тіла, це просто не описати.